Бо тому що виборець зазвичай, особливо такий вдумливий виборець, який все ще існує, да? Він може помилятися, але він думає. Є люди, які вже наперед визначилися, є люди, які думають. Вдумливий виборець, він визначається ближче до виборів, вже впритул до виборів. Тому ці цифри нічого не означають поки що. Хоча так, можна констатувати достатньо низький рейтинг. Там найцікавіші цифри – це велика кількість тих, хто не визначився, і тих, хто хоче ігнорувати вибори. Там, загальна цифра я не пам'ятаю, але в принципі зараз достатньо... я скажу, чи маєте ви намір брати участь у виборах президента? 18 рік, 36,6. В принципі, мало відрізняється від 16-17 років. Не брали б участі. Ну, ти розумієш, що важко говорити з цифрами, тому що, в принципі, люди вже проголосували, багато людей виїхало просто за межі України. Правильно. Мільйони виїхали за межі. Просто йдеться про те, що кількість тих, за кого будуть боротися, вона все ще є достатньо великою. І хто і як буде переконувати цих людей, аби вони пішли на вибори і проголосували саме за них, це буде залежати від того, як вони будуть вибудовувати свою кампанію. Поки що навіть натяків на це немає. Є окремі заяви, поки що з цих заяв якихось робити далекоглядних висновків просто не можна. У мене певний скепсис, чесно. Не тому, що я такий завдачую, а тому, що поки що немає об'єктивних причин думати про зворотнє, робити висновки щодо зворотнього. Тут є ще один нюанс. Наскільки я знаю, якщо йдеться не про політологів, а політтехнологів, то щонайменше там дві команди, які працюють там з кандидатами в президенти, які знаходяться там, скажімо, в п'ятірці, да? Їм навіть цим кандидатам політтехнологи не радять вживати слова реформи, да, і говорити про якісь конкретні речі, тому що це вже, так би мовити, обіцяти відверто нездійсненні речі не варто, а слово реформа вже дискредитовано. Тому вони навіть на рівні обіцянок, багато хто з них буде уникати прямих заяв про якісь конкретні реформи. Це будуть здебільшого загальні слова. Про наміри їх тим більше складніше говорити. Вони будуть більше давити на інші речі, на відновлення справедливості. Це буде найбільш запитане, наприклад, слово на цих виборах. В принципі, якщо говорити за великим рахунком, за що стояв Майдан? Якщо я б сформулював дуже просто. Там виходили різні люди, які по-різному формулювали. Вони виступали за справедливість, здебільшого. Питання, як вони розуміли справедливість? Да? Там можна знайти 10 людей і буде 10 формулювань справедливості. Рівні права, напевно. Да? От якщо говорити про це, ключова історія це. Тобто, слово справедливість буде запитане, буде говорити про, що ця влада це несправедливо, а ми обіцяємо справедливість. Оце буде більш вдячна історія, на це спрацює. І другий момент. За великим рахунком, як на мене, да, це моє бачення, моє уявлення про світ, і про життя і про цю країну. Що вимагається від цієї країни, за великим рахунком? Створити державу здорового глузду? Реально. Тобто, коли кожне рішення має логіку і послідовність, чого тут не було протягом останніх багатьох років. І країну можливості. Я навмисно розводжу державу і країну, тому що в країні треба надати можливості, а вони все ще є. І все ще є люди, які готові реалізувати ці можливості. Попри тих, хто розчарувався, тих, хто поїхав,